Добрий вечір. Час новин на АТР. Сьогодні 6 квітня, середа, це 769-й день анексії Криму. У Сімферополі знову почалися масові затримання і перевірки. Сьогодні з 9 ранку по ринках кримської столиці пройшла хвиля затримань людей неслов'янської зовнішності. Про це повідомляє у Фейсбуці юрист Жан Запрута. Також він розмістив відео, з якого видно, що людей привезли на вулицю декабристів і тримають у дворі. Запрута наголошує, що це не перше затримання за останні дні. У п'ятницю відбулася перша хвиля подібних затримань. Тоді у кафе «Багдад» затримали 35 кримських татар. Пізніше їх відпустили. А вчора силовики у масках та зі зброєю приїхали у пекарню у районі Мар'їно. Там затримали 2 громадян Узбекистану. Перевіривши документи, їх теж звільнили. Заарештованих у справі 26 лютого знову не доставили до суду. У Сімферополі почалося судове засідання за апеляційною скаргою адвокатів, обвинувачених у справі 26 лютого. Захист вимагає скасувати постанову судді Галини Рідько про продовження терміну утримання Ахтема Чийгоза, Алі Асанова і Мустафі Дегерменджі. Розгляд скарги відбувається без участі підсудних. До зали суду пустили тільки адвокатів, громадських активістів. Нікого з слухачів, рідних, друзів, колег політв'язнів на засідання не допустили. Обвинувачені знову беруть участь у засіданні дистанційно за допомогою відеотрансляції. 26 лютого 2014 року відбулася тиснява під стінами парламенту Криму в результаті 2 мітингів – проросійського і за цілісність України. Проросійський очолював Сергій Аксьонов. Основною частиною прибічників цілісності України були представники кримсько-татарського народу. В результаті тисняви загинули 2. Окупаційна прокуратура вважає винними представників кримських татар. Кримського політв'язня, активіста Євромайдану Олександра Костенка утискають за національною ознакою. Про це заявляє його адвокат Дмитрій Сотніков. Костенка засудили до 4 років позбавлення волі. Його визнали винним в буцімто нанесенні тілесних ушкоджень співробітнику спецпідрозділу «Беркут» у Києві у 2014 році і зберіганні частин зброї. Він відбуває покарання в колонії Кіровської області Росії. У Криму зниклими вважаються 22 людини, більшість з яких кримські татари. Про це на зустрічі з іноземними журналістами повідомив уповноважений президента у справах кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв. При цьому він наголосив, що це ті, що відомі, та припустив, що зниклих може бути іще більше. Лідер кримських татар також не виключає, що найближчим часом через судовий процес про заборону меджлісу репресії проти кримських татар посиляться. Традиційна у них форма – это давить, сажать, старые традиционные советские формы. Свои вооруженные подразделения, батальон. Но основная задача этого батальона, конечно, не будет вооруженное освобождение Крыма. Слишком для этого у нас возможности ограничены. Не исключается, что если там начнутся какие-то кровавые вещи, чистки этнические, то этот батальон, видимо, будет приходить на помощь своим соотечественникам, чего бы это им ни стоило. Поэтому многие они называют себя батальоном смертников. Звіти про порушення прав людини в Криму і на Донбасі представлені в Європейському парламенті. Доповідь – це результат спільної роботи правозахисників української місії в Євросоюзі і депутатів Європарламенту. У звіті під назвою «Російські військові злочини на сході України і 28 заручників Кремля» увійшла інформація з першоджерел і свідчення очевидців. У звіті «28 заручників Кремля» правозахисники зібрали історії громадян України, які з політичних мотивів були ув'язнені в Росії і в Криму. Після слухань у Європарламенті доповіді планують передати до Міжнародного кримінального суду в Гаазі. Сьогодні в Нідерландах проходить референдум щодо угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Голландці можуть проголосувати за чи проти ратифікації угоди. Виборчі дільниці відкрилися о 7:30 і працюватимуть до 9:00 вечора. Щоб результати голосування визнали, має проголосувати третина голландських виборців. Результати референдуму несуть рекомендаційний характер і не обов'язкові для виконання. Однак президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер вважає, що негативний результат нідерландського референдуму буде вигідний Росії.
Угода про асоціацію передбачає, що Україна дотримується європейських стандартів і поважає європейські цінності. Мова йде не про вступ Києва до Євросоюзу вже завтра. Ні. Це наша реакція на бажання сотень тисяч українців, які 2 роки тому вийшли на Майдан і заявили: ми хочемо бути в Європі, хочемо, щоб наша держава була вільною від корупції, щоб у нас панувало верховенство права, щоб Україна мала європейську перспективу. А суть полягає в тому, що угода про асоціацію з Україною допоможе нідерландським фірмам, компаніям, інвесторам, адже мова йде про торгівлю з ринком країни, яка має 45 мільйонів населення. І я думаю, що для Нідерландів, які є одним із чемпіонів вільної торгівлі, буде дуже важливо покращити відносини з Україною, що може статися, якщо угода про асоціацію набере чинності. Президент України Петро Порошенко пояснив, навіщо йому офшор на Панамах. Під час прес-конференції в Японії, куди він прибув з офіційним візитом, президент наголосив: створення офшорів для передачі активів у сліпий траст було необхідністю. Виявилося, що банк Ротшильд, де він розмістив активи свого бізнесу, не співпрацює з українськими банками. Одразу ж, коли я став президентом, то заявив, що передаю увесь свій бізнес в цілком прозорий сліпий траст найбільшого інвестиційного банку у світі. Тепер я можу назвати цю установу – це банк Ротшильд. Створення спеціального підприємства є цілком нормальною практикою. Я зробив це не для мінімізації податків. Я не робив цього таємно. Усе відбувалося відкрито. Про це повідомляли українські ЗМІ. Моє ім'я було офіційно зареєстроване. Ця компанія не відкрила банківського рахунку. Вона не отримала жодного пенсу з України. Єдина мета полягала у веденні прозорої діяльності при відділенні бізнесу президента України від політики. Я планую провести важливу реформу, яка унеможливить використання офшорних компаній та рахунків в Україні. Це важлива частина наступного етапу в моїй програмі реформ. Ремонт гірської дороги, яка веде до кримського села Дімірджи, нині Лучисте, триває кілька років. Роботи з інженерного захисту декількох ділянок мали завершитися до кінця 2013 року. Після анексії Криму Росією окупаційна влада взялася закінчити реконструкцію. У 2014-му на ремонт було перераховано аванс розміром у 12 мільйонів рублів. І згідно з документами, в кінці року дорога мала бути готова. Однак місцеві жителі скаржаться, дорога недобудована, а за даними місцевої прокуратури, залишок грошей не повернули. При цьому підрядник з минулого року взагалі не здійснює громадську діяльність. 15 років творчі колективи села Долини Бахчисарайського району позбавлені можливості нормально працювати. Будинок культури обвалюється. Будівля побудована в 50-х роках минулого століття. На сцені колись виступали зірки радянської естради. Зараз електрику відключено, підлога прогнила. Будівля аварійно небезпечна. Співробітники переселились у сільраду. Костюми творчих колективів залишилися з радянських часів. Реквізити декорації керівники роблять своїми руками. Влада селища говорить, немає висновку про стан будівлі, а приміщення передали на баланс району. Там нарікають на брак грошей в бюджеті. Культурні статті скоротили. Костюмы мы храним еще с тех далеких советских времен, когда нас колхоз обеспечивал. Ну, сейчас мы живем благодаря родителям, как, наверное, и все творческие коллективы у нас в Крыму. Ну вот, нам есть с чем работать, в чем показывать себя. У нас нет сцены. Для наших замечательных детей у нас нет сцены. Это наша самая большая беда. Но для того, чтобы нам попасть в эти программы, естественно, надо проектно-сметная документация с положительной экспертизой. В настоящее время у нас пока на это средств не хватает. Изначально средства на проектно-сметной документации и на экспертизу заложены не были. Но у нас есть средства свободного остатка, которые нам пока не разрешают тратить. Там из них 8 миллионов именно вот на эти проектно-сметные документации и на экспертизу, как бы они есть, если нам будет разрешено тратить свободный остаток. Переселенці з Криму та Донбасу потребують безоплатної правової допомоги. Про це йшла мова на круглому столі за участю представників влади та громадських організацій. Представники громадськості вважають, що найчастіше органи соціального захисту бачать в переселенцях нерівноправних громадян України, а людей, які хочуть отримати незаконну вигоду від держави. Тому змушують їх доводити своє право на освіту, медичну допомогу, пенсії та інші соціальні виплати, що є обов'язковими. Без допомоги юристів тимчасово переміщеним не обійтися. Мін'юст України розробив зміни до законів, які могли б спростити доступ до цієї безкоштовної допомоги. Громадські активісти ці зміни підтримали. С одной стороны, должны менять законы, а с другой стороны, должны интерпретировать законы в пользу вынужденно перемещенных лиц, потому что там были разные
варианты интерпретации. С одной стороны можно, с другой стороны нельзя. Но пока мы поменяем законодательство, мы должны обязательно інтерпретувати закони в пользу них. Через те, що у нас немає державної стратегії щодо окупованих та непідконтрольних територій, у нас немає державної стратегії щодо внутрішньо переміщених осіб та громадян, які проживають на непідконтрольних та окупованих територіях. Через те у нас кожне міністерство по-своєму намагається вирішувати цю проблему. І це стосується не тільки центральних органів влади, це стосується і Верховної Ради України, тому що серед депутатів теж немає єдиної думки, що робити з цими територіями, як їх повертати, як їх реінтегрувати, що робити з цими людьми, чи їх захищати, чи захищати їх майнові права, чи захищати їх соціальні права, чи навпаки звинувачувати їх у тому, що відбувається зараз на сході України. В Україні відсутній єдиний координаційний або координуючий орган, який би забезпечував єдину комплексну скоординовану політику щодо внутрішньо переміщених осіб, який охопив би і питання emergency response, тобто оперативного реагування на проблеми, і питання безпеки, і питання соціального захисту. І Україна так чи інакше має розуміти, що вона має підійти до вирішення питань земельних, житлових або прав на землю, житло і майно осіб, якщо це майно було втрачено або знешкоджено. Як живуть у Києві жінки-переселенки? Відповіддю на це запитання стала прем'єра форуму вистави «Веселкові замки» про долю жінок, що приїхали до столиці з Луганської, Донецької областей та Криму впродовж останніх 2 років. Виставу зіграли у культурному просторі «Автономус» у Кримському домі. Організували подію «Театр для діалогу» та «Кримсос». На виставі побували колеги з інформаційної служби «Крим Реалії». Сегодня мы все здесь для того, чтобы посмотреть форум-спектакль, который называется «Радужные замки», об историях женщин, которые приехали в Киев в течение последних 2 лет. Ну, главная героиня – это основной персонаж, да, которого угнетают со всех сторон. Почему? Потому что помимо того, что она с ребенком, да, она еще и переселенка. То есть это вдвойне давление идет от социума, невосприятие как переселенцев, да, так и маленьких детей, вот, особенно в соцслужбах, потому что я сама мама, как видите, и на самом деле в моей жизни это тоже было, то есть играется по моей жизни. Чи порушуються ваші конституційні права? З таким запитанням звернулися до мешканців Москви журналісти Радіо Свобода. Багато хто вважає, що права в них є і чимало. Деякі з них порушуються в Росії досить часто. Да много вообще нарушается. Ну, по крайней мере, та самая 31-я статья, по поводу которой Лимонов у нас постоянно выходит. По поводу свободы слова у нас ее нету, я считаю. Ну, тут как бы 50 на 50. То есть виноваты и мы, что мы не требуем этого более ярко. И с другой стороны, конечно, виновато начальство, которое плюет на нас. Прям что-то одно выделить сложно, на самом деле. В России практически, я бы сказала, ничего не соблюдается. Все, что направлено на благо человека. Потому что правительство думает именно в своих политических целях всегда. А нас, о людях, к сожалению, в последнюю очередь все. Возможно, на свободу вероисповедания. У меня существует целый ряд прав, которые, на мой взгляд, нарушаются. Свобода слова, например, как известно, часть митингов разгоняется и так далее. Свобода вероизъявления, насколько мне известно, порой тоже существует ущемление, по крайней мере, я об этом много читал. Про підготовку до конкурсу Євробачення представникам кримськотатарського народу розповіли Джамала і її продюсер Ігор Тарнопольський. Зустріч пройшла у представництві Меджлісу кримськотатарського народу у Києві. Політики, громадські діячі, представники ЗМІ обговорили з творчою групою плани співачки і можливість надання необхідної допомоги для їх реалізації. Часу небагато, каже продюсер, а проблем вистачає. Джамала веде переговори з авторами ескізів сукні. Сейчас у нас происходит. Сейчас мы занимаемся фандрайзингом, мы в поисках финансирования дополнительного. Это то, что занимает больше всего сейчас времени и усилий. Идет активная подготовка всех направлений по Евровидению, да, это и техническая поддержка, и художественная часть, там, пошивки костюма. В общем, этих нюансов масса, я не буду тоже углубляться сильно, но мы сейчас в разгаре подготовки, остался месяц.
И вся команда творческая, которых, по-моему, 37 человек с нами летит, все очень озадачены. Мне прислал Рустем Скибин, что он предлагает свои опять услуги, хотя на финале было платье с его рисунками, я рассказывала о его рисунках, цветках, и он мне сказал, что он хотел бы продолжить и сделать что-то более прям специально для меня. Я сказала, что я открыта к этому, но просто отдельные принты, скажем, отдельные рисунки крымско-татарские нужны действительно, чтобы они были гармоничны с костюмом. Наразі це всі новини. Дізнавайтеся більше о 19:30 у випуску «За Аман» з Ельдаром Курцейтовим. Будьте з нами. До побачення.